ви попередньо сказали, що от ці старі назви в когось викликають огиду, але очевидно, що, наприклад, до мешканців Червонограда, які хочуть залишити стару радянську назву Червоноград, перейменувати в Червоноград, огиду це не викликає. Які подальші дії із перейменуванням міста на Львівщині? Щодо перейменування Червонограда, станом на сьогодні звернень стосовно перейменування Червонограда і неприйняття перейменування Червонограда, очевидно, серед інших звернень щодо перейменування інших населених пунктів найбільше. От пропорційно найбільше. Тому це, чесно кажучи, в мене викликало такий неприємний подив, чому так тримаються за цю назву. Тим більше, що історія присвоєння цієї назви Червоноград в 51-му році, вона відома. І як відомі події, які, в принципі, зумовили перейменування цього населеного пункту, я маю на увазі Крестенополя, в Червоноград. Ми знаємо, що це була угода між Радянським Союзом і Польською Республікою про обмін територій. І, власне, цей обмін територією, обмін територіями між СРСР і Польщею, він супроводжувався переселенням, а фактично депортацією. З одного боку, українського населення з тих територій, які відходили до Польщі, а з іншого боку, польського населення, яке мешкало на цих теренах, які перейшли до складу СРСР, і відповідно УРСР. Що буде далі з перейменуванням? Насправді, закон прописує чіткий і простий алгоритм. До 27 січня 24-го року, відповідно, Червоноградська міська рада має подати на розгляд Верховної Ради України пропозицію щодо перейменування назви міста Червоноград. Тобто є ще там фактично півтора місяці для цього, аби громада визначилася з пропозицією нової назви, і відповідно ця пропозиція нової назви була оформлена в рішення Червоноградської міської ради і подана на розгляд Верховної Ради України. Якщо до 27 січня Червоноградська міська рада не подасть до Верховної Ради пропозиції нової назви, то відповідно до статті 8 закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики і деколонізації топонімії, Верховна Рада України буде перейменовувати такі населені пункти на підставі рекомендацій Українського інституту національної пам'яті. Питання для тих, хто ніби і за Україну, і він не розуміє, наскільки назва міста Червоноград або пам'ятник жінки з косою, берегині, там колгоспниці, є загрозою національній безпеці. Тому що ви сказали, що цей закон був необхідний в рамках захисту нашої безпеки. Як ви цим людям, які дуже активно проти перейменування... Або не розуміють до кінця. Ви не розумієте, чому назва Червоноград і жінка з хлібом, з косою, яка стоїть в селі, за радянської влади поставлена, це є загроза національній безпеці? Дивіться, я б тут не говорив про конкретний пам'ятник як загрозу національної безпеці. Коли ми говоримо про загрозу національній безпеці і, відповідно, у цьому контексті появу закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики, то ми ж говоримо не конкретно про пам'ятник колгоспниці. Законом в статті 2 визначається, які пам'ятники, пам'ятні знаки, в даному випадку, якщо ми говоримо про пам'ятники, які пам'ятники є символікою російської імперської політики. Тобто, якщо на цьому пам'ятнику є відповідні написи, які пов'язані там умовно встановленням радянської влади, тому що ми знаємо, що на Львівщині, зокрема, коли ми говоримо про Львівщину, радянську владу було встановлено в 39-му році.
І знову ж таки, це теж викликає подив, що люди, в яких жива пам'ять про ті події 39-го року, про події встановлення, події, пов'язані з встановленням радянської влади, з депортаціями окремих груп місцевого населення, вона мала бути ще живою, тобто ця пам'ять. Треба розглядати кожен конкретний приклад, але у даному випадку стосовно колгоспниці, так, це пам'ятник, пов'язаний з встановленням радянської влади, запровадженням колективізації, тобто формально він потрапляє під дію закону. Ну а те, хто хтось вбачає цьому загрозу національній безпеці, чи не вбачає загрозу національній безпеці, ну це питання інше.